коняка, ты бачиш, що ти клубу? Що за поліція така? Разом з вами це правильно. Приженися до вас, удачі голосі. Поліцай, недороблений. Побачимо. Їдіть на своїй машині дальше. Я їду. Будь себе в умах. Хорошо. Ну хорошо, то йди. То вийди та бабкам розкажи, то наваляють тобі. Та будеш лежати тут плакати, з зубами вперед. Боїшся вийти до бабок? Ні. Вийди. То зараз накостеляють. Та не плюйся, не плюйся. Не плюйся. Нічого. Нічого. Ні, ну сигнал такий, що не можна. Вийдіть, розкажіть. То він боїться, бо зараз баби наклипають його, як дитя паршиве в садні. І буде плакати потім. Наділо форму, ти бідло собі. Торговкою воно мене називає. Ти як бідло. Проживи з моєю. Скільки тобі руки, ти на себе подивися в зеркало. І ти не тикай, сидиш, сіло воно, блядь, в голосах до машини. Як вам сьогоднішнє спілкування працівників поліції з особою на залізничному вокзалі міста Миронівки? Можливо, поліцейські не знали, з ким вони спілкувалися, а я поставлю вас до відома. Так от, це Сергій Бобровіцький, який із своїм братом ще в 2014 році стали волонтерами і доставляли як теплі речі, так і продукти харчування нашим військовослужбовцям на Донбасі. А ви їм розповідаєте, розженися і вдарся головою об стіну? Ну що вам сказати після цього?